Не оновив дані, здавай паспорт. Народна депутатка від фракції «Слуга народу», ви, я думаю, здогадуєтеся її прізвище, Безугла, заявила, що ті громадяни, які не повернулися до України для оновлення військово-облікових даних, повинні здати українські паспорти. Таку гучну заяву політикиня зробила в ефірі «Суспільне новини». Ця заява обурила іншу присутню в студії народну депутатку від фракції «Голос» Юлію Клименко, адже, за її словами, ми тоді втратимо 11 мільйонів українців. Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Якщо він не стане за кордоном, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук. І після цього відкривається кримінальна справа. Добре, хай здає український паспорт, бере інший. Мар'яна, ви готові втратити 11 мільйонів людей? А вони наші? Вони наші. Це наші громадяни. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яна? Вони кожен зробить. Мар'яна, 20 років вони відсилали в Україні 18 мільярдів доларів щорічно. Це наші гастарбайтери, які годували вас, в тому числі, податками. Тому що ці люди відсилали, не вивозили свої сім'ї сюди, а відсилали сюди гроші. 18 мільярдів. Це 10 разів більше, ніж нам дають міжнародні організації.